ранкова кава і білизна в нас тут розвішена. Кидаєшся, встаєш. Привіт всім, виїжджаємо з квартири. Тільки що зняла арматуру, мої вже всі пішли вниз. Мені треба ключі здати. Це дуже зручно, тому що це четвертий поверх, насправді п'ятий, бо перший це нульовий. Зараз буду чекати ресепшн, шукати ресепшн, тому що вчора вночі забрали в готелі за два квартали звідси, там, де є цілодобовий ресепшн, о 2 годині ночі. Він не, тут не працював ресепшн, він тут тільки до 12 ночі. Потрібен тут є паркінг земний, яким теж за окрему плату, за 40 злотих можна скористатися, але вночі, знову ж таки, в нас не було можливості його орендувати. Було занадто вже пізно, тому що, знову ж таки, на ресепшені, на цьому ресепшені, в цій будівлі, треба було брати ці ключі. Ось, і ну, ми запізналися. Зеро. Це, мабуть, туди вниз треба в паркінг. Так. Окей. Тут якась медицина. Майданчик є ось який, закритий двір, але ми ним не скористали, знову ж таки. Поспішаємо, їдемо далі. У нас попереду ще довгий шлях. А вже майже 11:30. Ось ресепшн. Так, квартиру не перевіряють, нічого не дивляться, залог ніякий не брали, хоча, здається, на букінгу було написано, що можуть взяти залог. Не пам'ятаю, стільки квартир передивилась. Ну, здається, була така вимога, але ніхто нічого не брав, ніхто нічого не перевіряв. Ось так віддали ключі. Але подзвонили нам на початку 12-ї, до 11-ї мали виїхати, на початку 12-ї мені зателефонували, англійською розмовляли. Сказали, що треба вже виїжджати. Я попросила 5 хвилин ще дати. За парковку заплатили 9 злотих. Підземний паркінг нам би коштував 40. Ну, там на день, на добу. Ну, нам на добу і не треба було. Єдине, що машину могли. Ну, якщо не угнати, то скрити. Але обійшлося. Ніхто на нашу машину не претендував. Все, їдемо. Нам десь близько 2 кілометрів треба проїхати до місця зустрічі з Данилом. Ну що, Вроцлав, на яке місто схоже? На Харпешт. На Будапешт? Я не знаю, я запитую вас, кому на яке? На Харків. На Харків? Ну так, є трохи. Але діти не знають, як виглядає Харків. Французьке тако? Це як? Що це за тако? Це вже така мексиканська. Типа хоток французьке. Я хочу французький хоток, а ми вже бургер зараз буде тобі. Ще не снідали. Але і пізно прокинулись. Я б оце китайської їжі поїла. Якоїсь азійської. Але це
це занадто сміливо. В дорогу їсти азійську їжу десь в якомусь місці незнайомому. Так, тут немає проїзду. Ми йому з України привезли передачку від батьків. Так, ми йому віддамо, спочатку зустрінемося, потім повернемось до машини. Тато платить за паркування. Давайте потихеньку. Десь тут 160 метрів треба пройти. Бачили, яка церква? Схожа на французьку? Не дуже. По-іншому виглядає. Нормально. Але вона теж католицька, як у Франції більшість. Там теж є католики. Де? Де? Ось там. Тут? Так, в Польщі католики. І у Франції католики. Як у Франції. Так, у Франції теж. Стародавній Бургер Кінг. Ось іще ратуша якась. Думаєш, це церква? Ні, я думаю, що це просто будівля старовинна. Як тут гарно, так? Вон я бачу Даню. Ось сидить в окулярах, навушниках. Не бачу і не чую. Ага. Я так злякався. Так, якщо що, а тут, виявляється, є ще столики. Я думала, тут вже немає. Ага. Ось сюди, Лія, там магазин. Зачинено. А, точно, треба код. Ох, де його вносити, той код? Ну. А ось знос, так от. А, загорілося. Боже, оце так техніка. Так, без окулярів не бачу, треба одягти.
4 кілометри до Німеччини. Ось які переходи над трасою, це для тварин. Під напругою огороджено, щоб тварини могли переходити, не перебігати, не потрапляти під колеса автомобілів. Буквально, я не знаю, ну, кілометр, ледь не через кожні 10 кілометрів, так? Да? Ну, 10-20. Я ж кажу, я думаю, що тунелі. Скільки кілометрів? 3 кілометри до Німеччини. Ми всі, крім Івана, вперше будемо в Німеччині. І забронювали, ще й ночувати будемо в Німеччині. Забронювали вже готель. Зараз лічка. Йому ось такі польські цукерки. Лія хоче іншим кольором. Є десь червоні. Я знайшла, ось вони. Не все з'їдайте, нам з татом теж залиште. Так, і потім нам вистачає, і ще дві зайвих. Зайвих цукерок не буває. Зайвих так, два поділити. 500 метрів до Німеччини. Границя панства. Написано. Польською. Я вмію читати польською. Ми в Німеччині? Так, лучше, щоб ти включив. Я вас вітаю, ви вперше в Німеччині. Так, тут німецьке КП. Зараз нас зупинять на французьких номерах. Через прапор. Ні, нас не зупинили, але придивлялися. Багато поліції. Дрезден. Дорога на Дрезден. Це довгий тунель, так? Так. Кількакілометровий. Der stärkste Unterstützer der Ukraine in Europa bleiben werde. Neben den Patriot-Systemen finanziere Deutschland 24 Systeme vom Typ IRIS-T. Allerdings, зараз трошки відпочинемо, поїмо. Die nächste Lieferung in einem ersten Schritt noch in diesem Jahr abgewickelt werden soll.
Deutschlands lähmende Wirtschaft, dem den Verantwortlichen mehrere Forschungsinstitute. Перерва. Півдороги подолано. Більше ніж 3,5 години їхали, можливо, навіть 4 вже. Ще 3,5 залишилося до місця призначення. Нашої ночівлі сьогодні в готелі. Будемо вечеряти. На зупинці, де ми тільки що вечеряли, стояли фури припарковані. Ми 3 рахували з українськими прапорцями, такими, як у нас на склі. І до нас один водій навіть підійшов. Ну, він нас почув дітей, так привітався. Ну, я не одразу зрозуміла, а потім як зрозуміла. Підійшов до нас, приніс пляшку соку. Ми відмовлялись, він каже, це дітям, це не вам. Сказав, що з Мелітополя, ось через Росію, через окуповані території виїжджали з сім'єю. І ось в Польщі працює водієм. Останні 2 роки. Чи працює рік, він казав, чи ні. Він сказав просто, що перший рік дуже важко було прийти в себе і все це пережити, життя налагодити. Зараз, каже, трохи легше. Ось. Ну, я так зрозуміла, що дитина у них не дуже здорова. Має питання зі здоров'ям. Працюю теж з дружиною. В Польщі, ну, він не сказав, де саме, так, вони живуть. Ну, і розпитував, як ми, де ми, звідки ми. Питав, як там в Україні. Сказав, що дуже хочеться додому, але ніяк, нема куди. Ось така зустріч. Ну, і водії з інших фур теж нас розглядали, діти там бігали, вони нас розглядали. Явно розуміючи нашу мову, зрозуміло, що теж українці. Вони там зупинились вже на ночівлю. А ми рушили далі. У нас 3 години 20 хвилин ще їхати. Майже о пів на 12 ночі приїдемо. Десь так, на початку 12-ї, будемо сподіватися. Не загадуємо, їдемо, поки їдемо. Потрапили в затор. Нічні ремонтні роботи на дорозі. Того і затори. Так, як завжди, проблеми з паркінгом. Я йду реєструватись. У мене буде новий досвід. Рецепція зачинена. Щоб потрапити, мені треба зробити чекін ось на такому апараті. Ввести свої дані, замовлення. Ку-ку. Все. Я пішла. Так, звичайно. А ти все пропустив. Який є? Це фен такий. Spaceship. А туалет тут є? Ну, якби не було туалету, то можна було в 2 рази дешевше орендувати житло. А так, із-за того, що вам треба окремий туалет, доводиться платити дорого. Взагалі, а якщо ще пошукати, можна знайти, щоб туалет на вулиці був. Намет і туалет був. Тоді взагалі можна зекономити. Так, Лія? Ладно, все, жарти жартами. Треба. Дивись, який посуд.
Так, друзі, вже ранок, субота. Насправді я так начебто лежу, відпочиваю, але це я на хвилинку прилягла. Ми збираємося вже. О 12-й в нас виїзд, зараз близько 11-ї. Звичайно, було б краще, щоб ми вже виїхали, вже були в дорозі. Але маємо, що маємо, теж відпочивати хочеться. Ми знаходимося всього в кількох кілометрах від Страсбургу, так? Офенбург називається. Це містечко, де ми орендували готель. Про нього окремо розповім вже в наступному відео. А я вам вдячна за те, що переглянули це відео, Лія. Дякую, що мені даєш сказати. За те, що продовжуєте слідкувати за нашою подорожжю. Попереду ще один день в дорозі. Маємо надію, дуже сподіваємося, що доїдемо сьогодні таки до місця нашого проживання. Треба відчинити двері. Хто-небудь, допоможіть. Готель в нас в двох номерах. Як завжди, на таку родину з 7 людей, саме готельних номерів, нам здається, ще жодного разу не було, щоб всі помістились. Ну, добре, хлопці вже дорослі, можуть окремо. Тим більше, що номери поряд. Все, про це розповім окремо, детальніше, пізніше. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку і побачимось в наступному відео. Перевірте, чи ви підписані на наш канал. Я вже все, гублюсь, вже їду дорогу. Все, бувайте.